17 листопада вранці окупанти завдали ракетні удари по Львівщині. Станом на 12 годину, внаслідок падіння уламків ворожої ракети в Шептицькому районі загинула 66-річна місцева мешканка. Ще троє чоловіків віком 55, 68 і 69 років отримали тілесні ушкодження та були доставлені до медичного закладу. Окрім цього, зруйновано та пошкоджено 20 гаражних приміщень. На місці працюють слідчі співробітники різних служб поліції Львівщини та рятувальники. Після ліквідації пожежі, спричиненої ворожою атакою, правоохоронці документують наслідки воєнного злочину росіян, інформує поліція Львівщини.